І сьогодні 9 листопада. І ми знову вирішили зробити невеличку вилазку в ліс. Вийшли пізно, сонце сідає, знову нам прийшлося топати 3 кілометри. І знову наше місце нас не підводить. Але знайти його було дуже важко. Mm. 9 листопада. Рідко таке буває, але дуже тепло. Десь 20 градусів температури на дворі. Добре. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you again, been finding ways to get away, to see you again. Millions of reasons to let it all go. Open up to broken. I know I'm not always young, and I've been counting days to get away to see you again. Та як на гриб? Це білий стрим. Я могу следовать.